6 нових тролейбусів за майже 30 мільйонів гривень отримає Чернігів до Нового року. Про це ЮА Чернігів сказав речник Чернігівського тролейбусного управління Микита Вікторов. За інформацією сайту відкритих публічних закупівель «Прозоро», договір про поставку машин моделі «Барвінок» тролейбусне управління підписало із чернігівським виробником. 18 жовтня нарешті підписано договір з переможцем. Ним стала компанія «Еталона Лізинг», яка продала нам 6 тролейбусів «Еталон 121-10 «Барвінок» чернігівського виробництва. Загалом на закупівлю виділялася сума у 30 мільйонів гривень. Взагалі було два учасники – компанія «Богдан Моторс» з автоскладальним завод номер 1 з тролейбусом «Богдан Т-701-17» і «Еталон 121-10». Ціна, на якій склала майже 5 мільйонів гривень. За словами Микити Вікторова, зараз у парку тролейбусного управління є 17 тролейбусів моделі «Барвінок». За останні 2,5 роки ЧТУ втретє купує такі тролейбуси у Чернігівського автозаводу. У 2016 році управління закупило 10 машин за 39 мільйонів, у 2017-му – ще 5 за майже 20 мільйонів гривень. Проблеми є, як і з будь-якою технікою стаються проблеми. Автозавод, у них є у тролейбусі передбачений гарантійний термін, там це один рік, впродовж якого всі несправності, всі поломки виправляються за рахунок виробника. Наразі на балансі ЧТУ 100 тролейбусів, 75 із них відпрацювали свій термін експлуатації, каже Микита Вікторов.